Міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's погіршило прогноз рейтингу Греції до негативного. Причина – необхідність країни в додатковій допомозі від міжнародних кредиторів. Адже вже 20 серпня Греція має виплатити по своїх облігаціях 3 мільярди 200 мільйонів євро. У цілому борг країни перевищує 100 мільярдів євро. В агентстві також вважають, що держава не зможе виконати умови поточного плану з порятунку економіки. Прогнозується, що протягом наступного року ВВП Греції скоротиться на 10-11%. S&P також підтвердило довгостроковий кредитний рейтинг Греції на рівні CCC.